Знаєте, вчора, повертаючись додому, близько опівночі, дивлюся, дівчата стоять з тими чоботами, кидають через себе, кидають, потім бігають, щось дивляться. Я не розумію, для чого. Потім зранку приходжу, а мені говорять, що це інформація таку хорошу, що це вчора було ворожіння на свого майбутнього. Тому я такий, а, ось в чому прикол. Олесь, ти мав би підбігти, забрати ту туфельку, сказати, чи я, ту й беру з собою в дружини. Ось, але ти не спрацював за схемою. Проте сьогодні ми більше саме дізнаємося про схему ворожіння. Взагалі, що це таке, чи актуально з нашою ранковою гостею. А звати її Олеся Остаф'єва, співвласниця «Відьма бару». Доброго ранку. Доброго ранку. «Відьма бар» – це прям там, де відьма, чи це? Да, от, мабуть, ви вчора повз нас йшли, тому що у нас було багато ворожінь саме до цього свята. І ще часто дівчата підходять до чоловіків і питаються їхнє ім'я. І це ім'я їхнього майбутнього чоловіка. Ангеліна? Я це робила. Практикувала, так. А скажіть, будь ласка, якщо ми вже говоримо про таку святкову подію, чи спостерігаєте ви за тим, що зараз дівчата все ж таки і в сучасному світі продовжують ворожити? Дивлячись того, який в нас попит на всі ці свята що з боку гостей, то 100% це таке воно йде від покоління до покоління, всім цікаво, і цікаві якісь різні прикмети, які можуть визначати долю, якісь ритуали, обряди. Це завжди, як би людство не розвивалося, скільки б не було технологій, але коріння, міфи, вони все одно живуть у нашому суспільстві. Це 100%. От, навіть якщо вже менше, можливо, цього роблять, з покоління в покоління воно все одно передається, і дівчата, і хлопці готуються до цього дня, якби святкують. Як йшла підготовка до ворожіння? Або як іде зараз? Насправді, хоч свято називається Андріївські вечорниці, прив'язується до християнського свята Святого Андрія, якого саме в Києві дуже шанують. Це дохристиянське, це ще язичницьке свято, пов'язане з Богом Коляда. Коляда – це Бог Сонця. І в цей день випікали, дуже схоже за назвою Коляда, а випікали калиту. Це був такий коржик кругленький з дірочкою посередині. В різних куточках України додавали десь, це було з прісного тіста, тому що зараз піст різдвяний. І в різних куточках України додавали десь мак, як символ зірок, десь вишню, на Київщині додавали калину. І випікали цей коржик, його підвішували над дверима на червону стрічку. І це був головний символ свята. Дівчата і хлопці мали стрибати до цього, ну, його досить високо підвішували. І той, хто дострибне, зможе відкусити, з'їсти і за цей час не засміятись, то це значить, що це вже людина серйозна, готова до серйозних стосунків. І цього року ця дівчина чи цей хлопець матиме вже свою родину. А якщо вони засміялись, то це вважається, що ще не нагулялись, ще будуть там дівакувати чи перебувати. Ух, я би програв. Ти сміявся? Я б тільки почав би пригати, одразу мені б стало весело. А от скажіть, будь ласка, чому ворожити цього дня можна тільки дівчатам? Чи можна і хлопцям? Ні, Андріївські свята – це взагалі вважається поробоче свято. І в цей день хлопцям дозволено все. Ага. Вони в цей час вони вночі могли там пофарбувати вікна, щось вкрати з двору. І господарі тільки там у вікно спостерігали, що робиться, але нічого їм не забороняли. І хлопці, вони брали участь у ворожіннях, але як спостерігачі. Дівчата були різні там. Найвідоміше це брали різні речі, в різних куточках України це могли бути різні, але в усіх завжди було віночок і очіпок, і ще щось. Віночок це значив, що наступного року дівчина заміж не вийде, а очіпок навпаки, що матиме родину. Що таке очіпок, будь ласка, скажіть? Бо я трішки... Хустка. Хустка, якою покривають голову. Ага. У нас тут є одна. Да, можна. Так що цього року чекай. Так що все, далі за традиціями. Да. І докладали, могли там, наприклад, ще якийсь там колосок, хліб. Ну і одразу домовляли, що це означає, що там, чи може якийсь там предмет, я не знаю,
тканиною це чоловік буде кравець, чи якийсь там хліб, і це буде багатий дім, буде достаток в домі. За цим хлопці спостерігали. Потім були, то як ви казали, з чобітком. Чому кидали, бо носок чобітка мав показати, в який бік піде в новий дім дівчина. Питали ім'я. В Києві була традиція йти в Андріївську церкву. Вона, до речі, зараз вже знову відкрилась після реставрації. І йшли на службу, а потім виходили і теж питали чоловічі імена. Зараз цим складніше, тому що цей осередок дуже туристичний. Імена можуть бути різні. Так, імена можуть бути різні. Але я скажу, що і Україна культурна така столиця, я б сказав, тому що тут не тільки українці живуть. Так. І взагалі цей період від Катерини і вже до Різдва, до Старого Нового року, це був період ворожінь. Не було роботи, вже зібрали врожай, це був час дуже такий темний, темнішало рано, тому збирались в хатах, ворожили і закликали сонце повертатись. Mm-hmm. Це свято сонця. Вау, тобто це взагалі такий період офіційний, час гулянь, да. Закликання сонця і обирання свого майбутнього, кохання. Майбутнього, якихось, дивились, який буде врожай наступного року. Були якісь прикмети, щоб, не дай Боже, там дощу наступного року не було, там щось не можна було робити. Це був час, коли люди були дуже прив'язані до календарного року, не було електрики, були всі час, колесо року визначало повністю поведінку людини на той час. Говорили про ворожіння, як це робити, а що не можна робити перед ворожінням, не бажано? Наприклад, були ворожіння, коли не можна розмовляти, або дівчата ще випікали, окрім калити, випікали балабушки. Це були такі невеличкі булочки пісні, на які вони мали наносити воду з колодця в роті. Ух ти! Звичайно, в цей час вони не мали розмовляти, а хлопці їх підстерігали, поки вони до будинку йшли, і намагались розсмішити, щоб вона засміялась. І довелося ще раз з цією водою йти. І вони всі випікали, виставляли в рядочок ці балабушки. І кожна дівчина позначала або там ниточку, або якимось кольором, знали, де чия. І потім впускали в хату голодного собаку. І от до якої балабушки він першу візьме, яку з'їсть, то та дівчина одружиться, вийде заміж цей рік. Я просто зараз згадую, щоб дівчата там одружитися, йдуть на шоу там холостяк, наприклад. А раніше дівчата випікали таким чином. Випробування весь час собі робили. А що ще не можна було робити цього дня? Я знаю, що є такі свята, в які не можна, наприклад, там прибирати. А що на свято Андрія, наприклад, не можна робити? Таких як заборон взагалі не було. Були якісь прикмети, що краще не робити або робити. Була заборона щодо господарів, що не можна було хлопців за щось наказувати. Це от є свято Брикса в липні, коли жінкам може дозволено все. А свято коли це свято? Якого числа? 12 липня. Це день жіночих забаганок. В Києві в цей час там жінки запрягали своїх чоловіків, вони їх на плечах возили в шинок. Я бачу, ти, Ангеліна, спільно. Я вже просто думаю, так, коли в календарик вже обведи це сюди. Вже. А от сьогоднішня ніч, яка вже, на жаль, закінчилась, то парубкам було дозволено все. Ти там бачиш у вікно, що в тебе коня вже з двору вивела, нічого не можеш зробити. Досить дивно зараз було побачити, як в тебе з двору коня виводять. Олесь, де ти був цієї ночі? Що ти робив? Можна. Я скручував диски на машинах, більше можна було все робити. Але не всі знають, що не можна. Тому я плачив. Скажіть, будь ласка, ви, мабуть, 100% колись пробували якісь теж такі обряди. Да. Що вам найбільше запам'яталося, що ви робите і досі традиційно? Ми в барі зараз відроджуємо багато з яких традицій і ворожінь робимо. Найвідоміше і те, що
ми завжди тестуємо це, ці дрібні речі. А мені запам'яталось, я була дуже маленька ще, і моя бабця розказувала, що вони, ну це правда було не на Андрія, а на старий Новий рік, що вони, коли були дітьми, вони ворожили, брали тарілку, на неї аркуш паперу, підпалювали його і зі свічкою спостерігали за тінями. І це було як пророцтво, що буде. І моя бабуся так побачила війну. Ого! Я це запам'ятала, мені було там років, я не знаю, 16-17, батьки лягли спати. Я поставила цю тарілку, взяла величезну газету, не подумала, підпалила її, вона почала горіти, розгортатись. Вогонь був на всю кімнату, я якось там швиденько змогла затушити, лягла спати. І мама вночі почула запах, злякалася, що це щось горить. Всю ніч вони шукали джерело, звідки цей запах. Я вже років, мабуть, через 10 їм зізналася, що це була я. Тому що я вже чула, але розуміла, що зізнаватись не можна, тому що вже ніч зіпсована в людей. Джерело пожежі лягло спати. Та іскра. А розкажіть, будь ласка, можливо, які найпопулярніші були ворожіння? Зі свічками, з дзеркалом. Дівчата а з дзеркалом? Розкажіть про якісь конкретно так, щоб от ми собі розуміли. От як зробити правильно? Ставилось дзеркало на стіл, запалювалася свічка. І ну, було два варіанти. Або два дзеркала, виставлявся коридор, і мала побачити дівчина духа, який або духа, або свого нареченого, або образ нареченого, або духа, який мав підказати її майбутнє. І було певна приказка, яку проговорювали. І ну, це було більше таке жахливе в той час ворожіння, коли викликали духа, потім там, а хлопці в цей момент були там за дверима або за вікном і намагались вихопити цей момент, щоб там постукати, налякати і зірвати це ворожіння. І з воском було теж, щоб оці свічки, які горіли, брали горішки, їх навпіл розламували і капали трохи воску. Кожен в свій горішок, і ставили на воду. І дивились там по поведінці, якщо там приб'ється до іншого краю, то це піде в іншу хату, там дівчина чи хлопець. Якщо потоне, то може якась біда статись. Так, такі були. А знаєте, мене завжди цікавило, ворожіння, це ж по суті, ну, коли людина християни, так вони якось, наче їм не можна ворожити. Проте український народ і дівчата завжди ось ворожили в такі свята, і вони то знаєте, якісь такі 50 на 50, наче відбуваються. Ну, по-перше, Київ же це завжди було місто, столиця віри і відьом. І це в нас ніколи не було інквізиції, в нас не переслідували відьом. Це була така поважна не професія, але ого, хобі в житті. А по-друге, найбільші християнські свята, вони насправді прив'язані до язичницьких свят. Тому що коли ну, ви вчора вірили в одне, сьогодні ви вірите, вам кажуть, що зовсім інше, то треба було якось адаптувати. І люди впирались, не хотіли, і в них лишались певні традиції ще сторіччями. Тому церква дуже мудро поступила в цьому плані. Вони адаптували, і ну, дуже багато зараз християнських свят, вони співпадають насправді з язичницькими святами. І частина, ну, всі ворожіння, це ж не про релігію. Це іде від наших прадідів, від тих традицій, що були до християнства. Але це мудрість церкви, що вони дозволили це адаптувати, не переслідували. Тобто не боятися і ворожити можна? Можна. Якщо все. Ти в це віриш, це ж насправді найбільше таке запорука здійснення бажань, ворожіння, треба в це вірити. Так що, Ангеліна, після ефіру тобі на лицю гору і собі сидіти оце свічечкою. Слухай, ну я вже зранку не ворожила, пам'ятаєш? Ми пам'ятаємо. На подарунки. Знаєш, говорять, що в цей день сняться віщі сни. Чи правда це?
Так, була така прикмета, що дівчата намагались, коли вони відкушували цю калиту, вони не все з'їдали, а трохи собі там залишали. На завтра? Да, майже на сніданок. І вони клали собі під подушку і питались, що або ім'я вони мали уві сні свого майбутнього чоловіка там почути, або він в якомусь образі мав прийти. Але ну от як там «Приснись жених невесті», щось на кшталт цього було пов'язано саме з калитою. До речі, оце про «Приснісь жених невесті». Моя бабуся розказувала, що якраз на Андрія вона казала, типу, що «Приснісь жених невесті», і проснувся дід, і вона проснулася таки і сказала, тільки не він. А в кінцевому результаті він. Ну, а скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, у нас ми вже упустили трішечки ось цю ніч святкування, проте сьогодні ще є понеділок, коли ми святкуємо Андрія, можливо, сьогодні ще можна щось зробити, якщо можна, то що? Ну, зраночку до сходу сонця були обряди, які можна було зробити вже зараз. Запізно, але ми зараз в такому періоді, що майже кожного дня є якісь свята, коли можна ворожити. От найближче це буде сонцестояння в ніч з 21 на 22. Угу. Це буде найдовша ніч в році, вже від якої починає ну, всі свята до 22-го, воно пов'язано на закликання сонця. От Коляда – це теж образ сонця. І вже вважається, що після цього всі зусилля, всі обряди спрацювали і починає потроху повертатись сонце. Угу. І от на оце 22-ге, чи можна там якесь робити ворожіння? Якщо так, то яке? Підкажіть нам. В цей час більше ворожіння було спрямоване на багатство, на врожай, тому що, я вже казала, що колесо року, всі орієнтуються, і життя залежить від врожаю, і повертається сонце, повертається нове життя. І просять нову долю. До речі, українське слово «доля», воно теж дохристиянське, старослов'янське, це був бог доля, в якого просили кращого життя. Воно так потім вже адаптувалось в наше життя таким чином, що ми не задумуємось, кожного дня звертаємось до долі, до язичницького бога, навіть про це не розуміючи. І на сонцестояння це вже повністю хоронили всі темні сили, тому що зараз в нас час темних сил. Нас вкрали сонце, яке вважається зараз не з нами. І от воно буде повертатись вже там після, ближче до Масляної. А зараз от потроху вже ми його в темних сил відвоюємо. Олеся, і чисто від дівочої аудиторії кажу вам дякую, бо тепер знаю, як можна ворожити. І на 22-й звертаємося всі до Бога долі, щоб дізнатися, де там наше багатство і коли воно там вже прийде. Також я хочу подякувати всіх чоловіків, тому що Ангеліна сьогодні гадала вже після того, як пішло сонце, хто їй має подарунок подарувати. А так як це не здійсниться, це прекрасно. Дякую, що ви про це повідомили. Ми нагадаємо, що Олеся Остафєва була в нас сьогодні в гостях і розказала, як правильно ворожити. А ми ще раз дякуємо за те, що ви переглянули це відео, і ми і надалі будемо готувати для вас хорошу та цікаву інформацію. І також нагадаємо вам, що обов'язково не забувайте залишати свої вподобайки, дарити нам свої серденька і, звісно, пишіть коментарі. А ми зустрінемося з вами з 8 до 12 на телеканалі «Правда тут».